Як ми вже повідомляли, «Укроборонпром» створив спільне підприємство з німецьким концерном «Rheinmetall». Вот он, звериный нацизм, в самом, что ни на есть его проявлении, насчет того, что такое, с кем мы боремся. Підприємство буде обслуговувати та ремонтувати танки, а в майбутньому і їх виготовляти. Контракти вже підписані, сказав директор концерну Армін Папернгер. Зазначено, що Україна отримає вигоду від такої співпраці у вигляді комплексної передачі технологій та постачання військового обладнання з Німеччини. Rheinmetall матиме 51% в новій компанії, а також візьме на себе управління нею. За інформацією німецьких медіа, концерн також очікує найближчі днями підписання контрактів щодо ще двох спільних підприємств із виробництва боєприпасів та систем протиповітряної оборони. Звісно, для Європейського Союзу дуже важко зараз говорити про дати, тому що в багатьох країнах Євросоюзу є величезний страх перед Росією, перед війною, але ми маємо наполягати, щоб такі дати були названі ще під час бойових дій. Тому що зараз ні в кого в Європейському Союзі не має бути сумнівів, що Україна не просто є частиною європейської цивілізації, а вона захищає цю європейську цивілізацію. Вона змінює в тому числі і сам Європейський Союз. От подивіться, після візиту Урсули фон дер Ляєн, і як і очільників Євросоюзу, які були перед цим, обговорювалися переважно питання безпеки. Тобто сам Європейський Союз дуже сильно змінюється. Раніше Європейський Союз був про що? Це було про реформи, про інституції, про самоврядування. А зараз Європейський Союз сильно змінюється. Там починаються дуже серйозні військові виробництва. Там серйозно зброюються країни. Країни, до речі, які для нас стратегічно важливі, зокрема Польща. Там Європейський Союз тепер стає про безпеку також. Вони не лише покладаються на НАТО, що є інтегральною частиною всієї європейської безпеки, а в тому числі і на розвиток власного військового виробництва. І все це через війну в Україні. І все це означає, що ми повинні наполягати на тому, щоб зараз ми отримали від Європейського Союзу дуже чіткі дати. І я думаю, що це реально. Це реально, якщо на цьому сильно наполягати, тому що давайте от подивимося з боку Європейського Союзу. Якщо зараз в Європейському Союзі будуть заперечувати і не давати нам дати, це буде такою політичною кризою в самому Євросоюзі. Ми вже, наприклад, чуємо від окремих країн, зокрема Східної Європи, зокрема країн Балтики, що Європейський Союз має назвати конкретні дати. А уявіть собі, а якщо тепер Німеччина, наприклад, чи Франція не буде називати ці дати, це буде дуже незручна ситуація. Тому ця політична криза може статися, якщо в Європі не назвуть конкретних дат, не назвуть конкретних параметрів, які ми можемо поміряти і виміряти, і що точно сказати, коли Україна має всі шанси приєднатися до Європейського Союзу. От з огляду на цю словосполуку «приєднатись до», та хочеться про інше утворення, дуже важливе для нас поговорити. Про ЄС поговорили, про НАТО поговоримо з вами, та саміт НАТО у Вільнюсі. І там менше такого оптимізму, правда, пане Сергію? Ну, себто там, принаймні те, що ми бачимо в інформаційному просторі, та і те, що чуємо від експертів, в тому числі і ветерах, дуже обережно вони висловлюються щодо того, що буде щось конкретне аж до пропозиції вступу в НАТО прямо зараз. То давайте розбиратися з вами, допоможіть нам у цьому, чому цей саміт НАТО важливий і поготів, чому важливо, щоб там особисто був присутній президент України Володимир Зеленський. Для НАТО відмовляти Україні, не називати конкретних дат, це означає отримати політичну катастрофу в зовнішній політиці. Тому що після тої всієї підтримки, яку ми маємо від НАТО, зараз нам відмовляють, це буде катастрофа. А приймати нас зараз, під час бойових дій, буде безпековою катастрофою для країн НАТО, принаймні так вони це бачать. І я думаю, що враховуючи ці дві величезні проблеми, я думаю, що зараз в НАТО вироблять таку стратегію, що під час бойових дій ми готові вам надавати гарантії безпеки у вигляді конкретних країн, які там можуть сказати, ми вам гарантуємо такі-то речі. Або це може бути програма захисту України під час бойових дій, що буде схоже на гарантії безпеки. А потім, після того, як бойові дії припиняться, тоді можна буде говорити про повноправне членство України в НАТО. Я думаю, що швидше за все вони дійдуть до такого компромісу. Звісно, нам треба наполягати, щоб ці гарантії, які нам дадуть під час бойових дій, були якомога ширшими. Де-факто програма підтримки України вже діє з боку НАТО, ми ж це бачимо. Але потрібно говорити про політичні зобов'язання держав на рівні закону. На цьому ми маємо зараз наполягати, що поки тривають бойові дії, ми маємо отримувати гарантії. Хоча, звісно,
максимальною нашою задачею є так само отримати від НАТО конкретних дат, коли ми можемо приєднатися до Євроатлантичного альянсу. Тут не може бути ніяких торгів. Тобто це має бути нашою абсолютною твердою позицією. І думаю, що ми теж маємо для цього шанси, тим більше, що зараз в країнах НАТО є несподівані альянси, які ніколи не були на підтримку України, вони з'явилися. Ну, наприклад, от Італія нас почала активно підтримувати. Хоча ми завжди казали ще до того, коли там обралася нова прем'єрка, що це така популістична країна, там звідти Берлусконі, ніколи не отримуємо підтримку. Або, наприклад, країни Північної Європи недавно заявили, що Україну потрібно підтримувати на рівні надання Україні членства в Євроатлантичному альянсі. Нідерланди. Хто б, здавалося, міг отримувати від країн, де, зокрема, в Нідерландах відбувся референдум свого часу проти того, щоб Україна була асоційованим членом Європейського Союзу. Тобто ми маємо зараз несподіваних союзників, і ми маємо достатньо потужне лобі у вигляді так званого малого НАТО, яке вже неформально, але діє. Мале НАТО – це країни Східної Європи, за винятком Угорщини. Це країни без Угорщини. І країни Балтики, має голос. Велика Британія і Сполучені Штати. Це таке мале НАТО, яке зараз заявляє про активнішу позицію. Від них ми маємо повну підтримку. Тому я вважаю, що у нас є предмет для оптимізму, але, знову таки, це буде при дуже ретельній роботі дипломатії, тому що ми маємо так само розуміти, що відмовляти НАТО нам так само буде незручно. Тому цим треба користуватися і тиснути з тим, щоб у нас не було жодних шансів отримати від НАТО відмову або знову розмову про те, що ми вам надамо членство, але трошки пізніше. От ви споминули, пане Сергію Віталію, я зроблю вам коротеньку доповідь нашому поглядацтву. Ми з Христією сьогодні упродовж ефіру ні-ні, а накинемо оком на те, що відбувається в Римі, та бо просто зараз триває візит лідера України Володимира Зеленського до столиці Італії, і бачимо вже заприязнені світлини із Серджо Матареллою, президентом країни, та із колишньою міністеркою спорту уряді Сільвією Берлусконі, нині прем'єр-міністеркою Італії Джорджою Мелоні. Та ви про лідерство Італії сказали. В цьому контексті зараз ми будемо обговорювати з вами ваше ставлення до комунікації саме з лідерами Республіки Італія, та а потім Христя точно запитає у вас про Папу Римського Франциска. Італія – це наш несподіваний союзник, і це країна, яка нам надає не просто слова, а дуже конкретну військову допомогу. Звісно, треба за це подякувати і далі отримати від Італії ще, крім цієї військової допомоги, політичну підтримку щодо вступу України до ЄС, до НАТО. Я думаю, що це буде головним предметом розмов. І для нас Італія важлива, знову таки, чому? Тому що це та країна, від якої ми не сподівалися підтримки, ми її маємо. І це означає, що ми можемо багато що. Тобто не можна говорити, що ми опускаємо руки, тому що є країни, які ніколи не нададуть нам підтримку. Наприклад, свого часу ми ніколи не вірили, що Німеччина нам буде надавати підтримку. А вони надають військову підтримку. Буквально дуже потужно. Бо сьогодні було заявлено про те, що Україна отримає від Німеччини величезну військову допомогу. І це від тієї країни, яка ще недавно створювала умови для політичної присутності Росії в Європейському Союзі через газогони. А зараз ми отримаємо підтримку. І це при тому всьому, що саме німецьке населення дуже неоднозначно ставиться до підтримки уряду України. М'яко кажучи, там дуже обережно так до цього ставляться, але все одно в Німеччині надають нам цю підтримку дуже конкретно у вигляді військової допомоги. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.